Держава у смартфоні стає реальністю. З 6 лютого водійські посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу стали електронними і тепер доступні у мобільному додатку «Дія». Чи користуються чернівчани новим сервісом, дізнавалась моя колега. Водій Олександр сьогодні вперше скористався мобільним додатком «Дія». Каже, онлайн-сервіс – це дуже зручно. Додаток досить зручний. Зареєструвався через «Приватбанк», буквально увів свої дані, увів пароль. І дуже швидко зареєструвалися, пробилося моє посвідчення автоматично, реєстраційний талон на автомобіль, на прицеп. А от пан Євген «Дією» користується та за звичкою при собі носить пластикове посвідчення водія та техпаспорт. У роботі за стосунку у чоловіка є одне зауваження. Не подобається, тому що не можна, якщо ви по дорученню їздите, то неможливо його додати, тільки якщо ваше авто. А так з правами дуже зручно. Розробники онлайн-сервісу усунули цю незручність і додали у застосунок можливість зареєструвати належного користувача автотранспорту в електронному кабінеті водія. Попри те, що «Дія» працює тиждень, за словами патрульних, кожен 20-й буковинець вже скористується цифровим посвідченням. Усім поліцейським проводили інструктаж, як користуватись з електронним додатком «Дія». Також є алгоритм «Дії» в самому планшеті, з яким кожен поліцейський може ознайомитись. За 5 днів додаток «Дія» завантажили понад 1 мільйон користувачів. Та вже незабаром у соцмережах українці почали нарікати на роботу застосунку. Мовляв, без інтернет-підключення QR-код не генерує. Тож отримати детальну інформацію про водія та транспортний засіб неможливо. Та патрульні заспокоюють. На перевірку документів це не впливає. На першій сторінці цього додатку нам достатньо інформації для того, щоб ознайомитись, чи водій має право керувати транспортним засобом, чи немає. Буковинці лише починають активно користуватися «Дією». У планах уряду в онлайн-застосунок додати ще й біометричний закордонний паспорт та ID-картку громадянина України.